Вітаю, це програма «Бізнес-діалог». Кілька місяців поспіль Україна збільшує імпорт бітуму, останній показник у 1,5 рази. Які країни стали найбільшими імпортерами для України та чи планують у нашій державі власне виробництво бітуму? Про це поговоримо далі з Олександром Сіренко, аналітиком компанії «Нафторинок», який вже знаходиться із нами на зв'язку по скайпу. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. У липні цього року імпорт дорожнього бітуму в Україні склав 140 тисяч 400 тонн, що більше, ніж 1,5 рази перевищує показники за той же період минулого року, коли завезли 95 тисяч тонн. Загалом же до кінця поточного року споживання ресурсу може вирости до 1,5 мільйона тонн. Пане Олександре, основна причина такого зростання – це, перш за все, впровадження проєктів великого будівництва, чи є якісь інші причини? Так, звичайно, це основна і головна причина того, що в Україні різко змінилася ситуація зі споживанням бітуму. Це президентська програма «Велике будівництво», яка фінансується за рахунок державних коштів. І ми закуповуємо бітум на українському ринку, в українських виробників та за кордоном. Наразі імпорт зараз перевищує обсяги виробництва в Україні, що, знову ж таки, показує збільшення попиту на цей продукт. А звідки найбільше імпортується в Україну бітом, якщо ми говоримо саме про за кордон, про інші держави? Наші основні постачальники – це Білорусь, Польща. І в нас відкрилось з минулого року таке морське вікно. Ми морем вперше почали за всю історію України, почали імпортувати, перевалювати бітум в Одеській області, в Миколаївській області. І це новий проєкт для України. Ми веземо, до речі, з цього віконця, ми постачаємо бітуми з дуже така географія у нас. Іноді подиву даєшся, бо там і Іспанія, і Італія, і Греція. Тобто ті країни, які дуже далеко від нас, але їхній бітум потім в нас на дорогах у вигляді асфальту опинився. А ось дивіться, статистика нам говорить, що за підсумками першого півріччя імпорт білоруського ресурсу збільшився на 55% і склав 244 тисячі тонн. Отже, прогнози щодо погіршення торговельних відносин на фоні ускладнення політичних стосунків певних, так, із Білорусією, вони не збуваються? І все ж таки бачимо, що Білорусь, вони стають лідерами імпорту цього бітуму до нас. Ну, дивіться, в нас, в принципі, така трагедія загальноукраїнська щодо нафтопродуктів. Це стосується і світлих, бензин і дизель, так і темних у вигляді того ж самого бітуму. В нас так вийшло, що майже зникла нафтопереробка українська. У нас лишилося лише два підприємства потужних, які виробляють і світлі, і темні нафтопродукти, зокрема бітум. Це завод в Кременчузі та Шеблинський ГПЗ «Укргазвидобування» в Харківській області. Все інше ми купуємо по імпорту, тобто ми завозимо з-за кордону. Іноді ці поставки перевищують 80% від обсягу споживання. І, знову ж таки, так вийшло, що основні постачальники цих нафтопродуктів в нас Білорусія і Росія. По бітуму в Росії дуже давно було введено заборону на експорт до України. І тому зараз основний постачальник – це Білорусь. Але і там є питання політичні, бо білоруські нафтові компанії опинилися цього року під американськими санкціями, які Україна також має дослухатись, виконувати. Але ми бачимо, що в нас, в принципі, санкції не дуже працюють, навіть наші власні, наші українські. І все ж таки, дивіться, якщо політика зіграє свою роль, наскільки важким ударом для споживачів ресурсу в Україні може бути раптове призупинення цього імпорту із Білорусі, мається на увазі? Я бачу, що в обсягах ми не маємо втратити.
А от в цінах, я думаю, що він буде просто дорожчий. Тобто на ринку у нас є дуже класна штука. У нас є вихід до моря. І саме морські поставки нас рятують як по світлих нафтопродуктах, так і по бітуму. Завдячуючи цьому виходу, ми можемо купувати продукт будь-який і привезти будь-звідки. Питання лише ціни. Я думаю, що якщо Білорусь скоротить або зовсім припинить поставку до України, то в нас буде бітум іншого виробника, інших країн, але за більш високою ціною. А яка взагалі імовірність того, що такі поставки припиняться? Скільки часу на це дається? І ви кажете, що будуть поставки саме з інших країн. Про які країни йде мова? З кимось же йдуть якісь перемовини? Є якийсь план Б? Такого плану нема через те, що ці поставки вони відбуваються не централізовано, там з якогось замовлення організації державної, і домовились, підписали угоду і пішли поставки. В нас там близько 10 потужних імпортерів, і кожен шукає ресурс постійно. Це не є там якась централізована домовленість на довгостроковий період. Це, якщо ми кажемо про бітум, то це більше сезонний продукт, бо взимку не дуже бітум, там дороги не так активно ремонтуються чи будуються. Завдяки цьому сезону, який в Україні лише 2 роки працює, до цього ж в нас споживання було на низькому рівні, і ми не так багато його і завозили, і виробляли на території України. Тобто в нас цей сезон він тільки стартував, і про довгострокові договори немає що казати. Тобто постійно трейдери шукають цей ресурс, це постійна робота. І тут казати, що вже йдуть якісь перемовини, нема чого, бо, по-перше, з Білорусі щодня постачається ресурс, і поки вже 2-й місяць санкцій американських, а ми не бачимо зниження поставок. Тобто я думаю, що ці санкції просто обходять там питання щодо оплат за цей ресурс. Я думаю, що просто за прогнозами, скільки вони ще будуть обходити ці санкції стороною? Поки санкції не закінчаться. Угу. Або не буде якогось посилення. Я, чесно кажучи, думав, що візит Зеленського до Штатів він внесе якісь коригування в питання поставок нафтопродуктів до України з тих компаній, які є під санкціями. Чи це стосується і Росії, і Білорусі. Але поки що таких новин, такої інформації у нас нема. Ви кажете, що ціна на нафту може зрости, на нафту, на біту може зрости, якщо ми будемо імпортувати її не з Білорусі, з інших країн, так? Яка це може бути ціна? На який відсоток ми відчуємо це підвищення? Ну, тут треба... Так, у нас нема досвіду по бітумах, у нас не було такої заборони, щоб ми швиденько шукали десь інший ресурс. Я наведу, певно, приклади з інших ринків, зі світлих нафтопродуктів, коли в нас були історії по припиненню поставок скрапленого газу, то там ціна тонни зростала на $100. Тобто, приблизно там в гривнях 2700 там до 3000 гривень на тонну здорожчає бітум. Щоб ви розуміли, зараз ціна бітуму на ринку приблизно 17 тисяч гривень за тонну. Але ж дивіться, одночасно із Польщі в Україну було поставлено 17,6 тисяч тонн, так само, як і в липні 2020 року. На поставки із Литви випало 3,6 тисяч тонн по цьому ресурсу, знов таки, згідно із статистики, яку маємо. Да? Чому ж тоді із цих країн імпорту більше не стало, в той час, як із Білорусі, ми бачимо, рекордно зростають ці обсяги імпорту? Це теж питання ціни? Питання, ми тут плавно перейдемо вже до якості. Ці нафтопереробні заводи з цих країн, які ви причислили, Литва та Польща, продають модифікований бітум. Він трошки дорожчий, і коли на ринку є, скажімо, звичайний бітум і є модифікований, але дорожчий,
і український споживач у вигляді там або приватних компаній, або державних автодорів, в них нема причин переплачувати. Їх задовільняє якість звичайного бітуму, і тому ми веземо з Білорусі немодифікований бітум. А ви скажіть, переважно немодифікований, бо є там деякі поставки саме з додаванням присадок. А ось скажіть, взагалі цікаво, як складаються ці угоди з імпорту саме цього ресурсу бітуму, переважно через посередників це відбувається, чи як? Там ланцюжок дуже простий. Значить, держава вирішує, де будуватимуться дороги. Проводить тендер, обирає того будівника, який буде це робити. І той вже, та вже компанія, це або державна, або приватна, і навіть іноземна. Ми знаємо приклади роботи в Україні і турецьких, і китайських компаній. Переможець тендеру потім проводить власний тендер або просто домовляється з постачальником бітуму, замовляє в нього, оплачує там з якоюсь затримкою, бо з цим автодором не дуже швидко розплачується держава. І цей імпортер потім шукає ресурс на внутрішньому ринку або за кордоном. І все ж таки... Там посередників, виходить, в ланцюжку не менше двох компаній. І все ж таки, зважаючи на ситуацію, яка складається, виходить, що проєкти великого будівництва державної програми – це не завжди те, що обіцяє влада. Нові виробництва та нові робочі місця, про які говорили, так, це поштовх для, до розвитку вітчизняної саме економіки. А все ж заробіток для численних посередників більше. Ну, і так, і я б додав від себе, що все ж таки нові робочі місця є, бо це велике будівництво дало поштовх до розвитку цілих підприємств та інфраструктури в Україні. Ми компанії замовили техніку, залучили людей до роботи, бо великі обсяги дійсно були і робляться, і було зроблено минулого року по всій Україні. Це дійсно нові робочі місця. Тут Зеленський не прогав, він як сказав, так і було зроблено. Витратили кошти на розбудову інфраструктурних проєктів в якості доріг. А все ж таки можемо ми говорити у перспективі, в майбутньому, саме про створення цього ресурсу бітуму, щоб ми його не імпортували, а власне самі виробляли і використовували? Є хороша новина. Вже тиждень, як Кременчуцький НПЗ, Полтавська область, збільшив обсяги переробки нафти майже вдвічі. І саме на такий обсяг розраховується збільшення виробництва бітуму. Весь 20-й рік і половину 21-го року в Кременчузі вироблялось приблизно 30-35 тисяч тонн на місяць бітуму. Тепер можна розраховувати мінімум на 60 тисяч тонн. Це, звичайно, посуне якусь частину імпортного ресурсу, і українські компанії не будуть, грубо кажучи, вивозити валюту за кордон, а гроші лишаться в країні, і це дійсно дуже хороша новина для української економіки. А зараз ми бачимо ще один із масштабних учасників ринку, це нафтопродуктів, саме холдинг «Око Груп». Він виходить на ринок бітумів і придбав першу партію спеціалізованих автомобілів, щоб налагодити власну логістику і збут бітуму саме в Україні. Чи може це говорити про те, що і імпорт бітуму лише нарощуватиметься, раз бачимо такі вкладання бізнесу? Звичайно, і «Око» не єдина компанія, яка пірнула з головою в цей бізнес. Я знаю більше, що вони не тільки бітумовози купляють, вони планують навіть самостійно імпортувати на власні, перевалювати бітум в Херсоні на власній нафтоперевалці світлих нафтопродуктів. А по-друге, про те, що «Око» не єдина компанія, яка витрачає багато грошей, вкладає, інвестує в цей бізнес. От два лідери, українські компанії, два лідери по імпорту бітуму,
кожна купила по 200 бітумовозів. 200. І це на додаток до... Ну, це гарна новина. Це означає, що... Щодо робочих, нових робочих місць. Це, ну, там вже не один водій буде. Це принаймні 800 людей отримали роботу. Тобто там є напарник, 400 множимо на 2, 800 людей долучені до цього проєкту. Це тільки для перевозки, для логістики бітуму. Але все ж таки не покидаємо на це питання. Скільки взагалі триватиме така тенденція зростання імпорту бітумів все ж таки? Адже хочеться, щоб в Україні це розвивалося. Звичайно. Ви знаєте, що минулого року там трошки грошей було витрачено з тих, які мали піти на ковід, на заходи щодо протидії розповсюдження коронавірусу. Там як шукаються ці бюджетні кошти цього року, мені, на жаль, зараз невідомо. Але я бачу, що фінансування йде, і це дуже гарно. Але, як кажуть, в діжці з медом щось знаходиться. Я повернувся до питання якості. Це питання стає актуальним, коли ми бачимо, що ті дороги, які були покладені там минулого року, вони вже цьогоріч вони не витримують і, ну, стають неякісними. Там або ями, або як була пригода, навіть цілий участок там пішов вниз. Ну так, ось днями навіть у Чернівецькій області так, через сильну спеку почав плавитися бітум на трасі національного значення Н-10. І зрозуміло, що температура повітря вона перевищує плюс 30 градусів. І асфальтобетон при такій спекотній погоді, він, звісно, прогрівається до плюс 70. Але ж ці нюанси, вони ж мають бути якось враховані. І це знов-таки питання якості. Звичайно, дуже важливе питання, його треба підіймати. Ну, дуже гарно, що знайшли гроші, витрачаємо, новий асфальт з'являється, навіть будуються нові дороги, це все супер. Але треба підійти дуже ретельно до якості цього бітуму, який закуповується, і до якості тих доріг, які в нас і в столиці, і по трасах, і в містах. Так, а хто має за це нести відповідальність? Бо ремонтники, вони сказали, що це все причина в тому, що ремонтували дорогу ще у 2015 році, і, мовляв, її гарантійний термін, він вже завершився. Але ж давайте порахуємо, 6 років для гарантії, хіба це норма для дороги? Звичайно, в Європі ви таку відповідь не почуєте, бо там будується один раз і надовго. Треба вирішити питання щодо характеристик тих доріг, які ремонтуються і які будуються нові. У нас зараз не дуже відповідає тим же європейським нормам якось якість бітума, який перетворюється в асфальт, який в нас кладуть на дорогах. Наприклад, є такий показник, як в'язкість або при якій температурі цей асфальт попливе. Угу. Нас допустима, я знайшов цю інформацію, у нас допустима норма – це 55 градусів. Тобто це на температура повітря там 30-35 у нас на вулиці. І, звісно, асфальт нагрівається більше, додають 20 градусів. Так ось цей показник в Європі – мінімум 75. Кожну тонну бітуму треба модифікувати, додавати спеціальні модифікатори, присадки для того… Це планують робити? Адже ми зараз, дивіться, продовжуємо імпорт того ж самого бітуму. Нічого не змінюється, виходить? Чому ніхто наразі не приймається цим питанням? Адже все ж таки це потім постійні ремонти, ями, які постійно псують життя і водіям. І все ж таки ми витрачаємо знов кошти на ці переробки доріг. Ось, і тут ми підходимо до питання, хто замовник цього всього фестивалю? Держава. У вигляді Укравтодору.
До мене потрапила інформація, що питання сертифікації останній час займається також «Укравтодор». Тобто сама організація, яка є розпорядником коштів, вона і замовляє музику щодо якості. І це неправильно. Має бути стороння організація, яка буде казати: «Ні, хлопці, давайте класти як має бути, а не те, що є на ринку». Незалежний технагляд. Звичайно. І коли в нас підвищаться параметри щодо якості, тоді ми отримаємо, звичайно, трохи дорожче. Звичайно, бо за модифікацію треба платити. Пане Олександре, витрачати кошти, просто їх викидувати на дороги, це не зовсім правильно. Краще менше зробити, але якісно і надовше, ніж зараз закатати все в асфальт, а воно наступного року злізе. Пане Олександре, дуже коротко про асфальтобетон. Був навіть період, коли в Міністерстві інфраструктури активно обговорювали, що орієнтовно до 25-го року Україна має повністю перейти на будівництво магістральних доріг саме з бетону. Чому наразі рух в цьому напрямку відсутній? Адже в Україні для цього є певні ресурси. І ця дорога, вона буде більш довготривалою. Є така історія, і в нас одну, навіть я не пам'ятаю, скільки протяжністю в неї, але одну дорогу, таку бетонку побудували нову, десь між Черкаською та Полтавською областями. Питання бетону, знову ж таки, стикається з питанням якості, бо в наших широтах, коли або дощ пройде, або підмерзне, то нема цього щеплення колес з бетоном. Треба, знову ж таки, бетон спеціальний класти, який дуже дорогий. Я думаю, що питання в цінах по бетонці. Але, ви правильно кажете, він набагато довше може слугувати. І не дарма в Америці майже всі дороги бетонні. Бо там впіймали цю... Є розуміння щодо тривалості якості доріг. Дякую вам за участь у нашій програмі. На цьому наш діалог завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про бітум, імпорт якого із Білорусі в Україну значно зріс за останні місяці. На зв'язку по скайпу з нами був Олександр Сіренко, аналітик компанії «Нафторинок». В ефірі для вас працювала Вікторія Гаврюшова. Залишайтеся з першим діловим.